Микола Вінграновський. Сеньорито Акаціє, добрий вечір. Сеньорито Акаціє, добрий вечір. Я забув, що забув був вас. Але осінь зійшла по плечі. Осінь, ви і осінній час. Коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке, любов? Вже б, здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло. Вже б, здалося, на що мені? У годину суху і вологу відходились усі мости, і сказав я, ну, слава Богу, і нарешті перехрестивсь. Коли ж, здрастуйте, добрий вечір, ви з якої дороги, пожежо моя? Сеньорито, вогонь по плечі, осінь ви і осінній я.